Вітаю в ефірі «Лайв-студія». Мене звати Ольга Гвоздецька. Президент України Володимир Зеленський здійснив низку візитів до європейських держав. Зокрема, він був в Данії, Швеції, Нідерландах та Греції. В останній державі відбувся саміт «Україна-Балкани». І президент також представляв там нашу державу. От про що домовилися, про що йшлося там? А говоримо сьогодні з нашими гостями. Михайло Шабанов, політолог, Андрій Савченко, воєнний експерт. Протягом ефіру долучимо до нашої розмови експерта з авіації, тому що зрозуміло, що йшлося, зокрема, про надання винищувачів F-16. Вітаю вас. Вітаю, доброго дня. Дякую, що прийшли. Перед тим, як приступити, власне, до обговорення поїздок президента України, я би хотіла почати з доброї новини. Сьогодні зранку українська влада повідомила, що наші військові зайшли в село Роботино, це в Запорізькій області. Село мало велике значення. Чому? Тому що воно знаходиться на трасі між Оріховим та Токмаком. Це прокладає шлях для наших військових, власне, до самого Токмака, а далі до Мелітополя. І це є метою українського контрнаступу. Людей евакуюють наразі. І як це відбувається? Давайте подивимося. Дружи, звісно. Хотілося б бачити, щоб це все було в кращих умовах, а не в таких. Ми дуже раді вас бачити. Алло, дочечка, алло. Привіт, куколка. Доця, нас вивезли, доця. Не знаю, мам, не знаю. Не плач. Ми вже все, ми вже вдома. Та думаю, що да, в порядку. Думаю, що скоро побачимося. Привіт. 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 Сонечко моє. Як ми скучили за вами. Ми теж за вами. Скоро ж побачимося. Психологічно було дуже важко. Поки не стало води, і поки не стало світла, було, потім не стало хліба. Городик ми посадили, то бігали між пострілами. Трошки підкопнемо картопельки, то таке всяке їли. А скільки вам років? 52 було влітку. О, як святкували день народження? Я вам скажу, у мене були шикарні подарунки. Мені подарували пиріжки з шовковицею, подарували три хлібини, подарувала, мама принесла букет роят. А кум приніс пів ящика бубликів, які знайшов у окупантів. От, і мали надії, що прийдуть наші, і все буде добре. Все буде добре. Ну, ви знаєте, ми так довго чекали, що сьогодні прийшли неочікувано. Ми навіть не могли повірити, що це наші. Це такі молодці хлопці. Ми дуже вдячні хлопцям. Що з нами скільки сиділи, прикривали нас, чекали, ми в підвалі спочатку чекали. Поки за нами ця техніка приїде, чудо-техніка. Ну, головне їдемо. І знаємо, що їдемо до миру, їдемо в Україну. Я чекала ЗСУ. Чекали ЗСУ в Роботино? Ну, а як? А де ви там ховалися? А що я буду? У себе в хаті. Ну, побачимо. До свидання. Кстати, погладь її ще раз. Погладь. Послі її. Постійно окупанти обстрілюють село Роботино. Андрію, важка там ситуація насправді, і до останнього казали, що там точаться бої. Наскільки насправді от це входження в село і намагання взяти його зараз повністю під контроль важливе? Ну, во-первых, любое продвижение наших войск, любое захват каких-то рубежей, освобождение населенных пунктов – это задачи, которые мы должны выполнять в ходе, ну, так скажем, наступательных действий, даже такого тактического характера, как в данном случае мы это видим. А после этого необходимо будет и удержать это Роботино, потому что Россия в любом случае будет проводить контратаки, чтобы восстановить свое положение.
Я так скажу, что сегодня продвижение идет достаточно медленно. Многие эксперты говорят, почему там, почему это происходит. И, в принципе, пока иначе мы двигаться не можем, продвигаться не можем, пока, так скажем, сложилась такая ситуация. Это, она связана и с многими причинами, с тем, что была отвлечена часть сил для решения задач в Бахмуте. Мы помним это в марте месяце решение президента с Сырским, и до уже 5 месяцев Сырский пытается освободить Бахмут, у него ничего не получается. То есть не надо было туда снимать силы с контрнаступательной нашей группировки, которую создал Залужный. Россия успела подорвать Каховскую ГЭС, мы лишились водохранилища Каховского, а водная поверхность, она позволяла действовать речным десантом по поверхности, как на водохранилище, так и в русле Днепра ниже Каховской ГЭС. То есть сложилась такая ситуация, и в дополнение того, что Россия окопалась, Россия создала полосу обеспечения, заминировав ее, и нам приходится тяжело продвигаться с боями. Но мы продвигаемся, мы решаем эти вопросы, конечно, не так, как хотелось бы, чтобы они были решены гораздо быстрее. Угу. Михайло, 24-те наближається, така значуща дата для України, і очевидно, що керівництво України намагатиметься презентувати західним партнерам певні перемоги до цієї дати, і здається, що і от звістка про роботи, вона, можливо, теж була трішки десь затягнута і ближче до 24-го надана. Ну, це припущення, це може так просто виглядати. Хоча навіть люди кажуть, що от сьогодні зайшли, несподівано це сталося, так? Може бути таке, що все ж таки до 24-го намагатиметься влада заради, власне, підтвердження того, що нам не так просто дають зброю, виправдовуючи всю цю історію, видавати певні меседжі більш активно саме перед святом. Ну, справа в тому, що, перш за все, моніторинг діяльності контрнаступу ЗСУ, він фактично, скажімо так, здійснюється західними ЗМІ постійно. Тобто, надається певна аналітика, надаються певні бачення цього процесу, і не завжди вони є абсолютно критичними, навіть і позитивними в багатьох сенсах. І задачі у влади наразі немає в тому, щоб форсувати чимось цей процес, тому що перед нашими західними партнерами не приходить ховати або не актуалізувати вже дуже свої, як то кажуть, наробітки за цей час. Тому в нас зовсім стратегія, яка відрізняється зовсім від наших ворогів. Це в них презентація до певних дат є важливий якийсь нумерологічний такий сенс. В нас важливо дійсно сутнісні моменти. Тобто ми бачимо, що ми поступово дійсно просуваємось, в нас є успіхи дипломатичні наразі, тобто це також можна презентувати, воно є наявним, передусім у складанні тренувальної коаліції щодо літаків F-16. Це є успіх, безумовно, балканський консенсус, це також є успіх, тому для наших партнерів вже є презентаційний такий фон, який дуже так, знаєте, до Дня Незалежності буде грати свою важливу роль. Угу. Все до свята, так скажімо. Давайте тоді по порядку про балканський консенсус. У чому він полягав і які зиски має вже тепер Україна після візиту Зеленського до Греції? Ну, перш за все, це концентрація уваги балканських країн, в тому числі ми бачимо і Сербії наразі, яка шукає дотичності до цієї коаліції, зокрема, якщо вірити інформації щодо пана Вучича, який вважає зустрічі і переговорів. Ось, це, безумовно, доходження певного консенсусу щодо тренування наших пілотів, безумовно. Це консенсус щодо допомоги. Тобто Греція наразі, якщо казати конкретно про Грецію, то є домовленості щодо її залучення до відновлення, в тому числі тих пам'яток, які були зруйновані Росією в Одесі, в Одеському регіоні. Тобто це для нас важливий момент, який насправді він і для Греції важливий.
Бо Греція дотична до нашого спільного меморіального простору, як і Італія. І тому наразі це є дуже презентаційним, насправді. І крім того, на Балканах нарешті ми стали поступово, але вірно нарощувати свій потенціал. Тобто видавлювати звідси навіть ті залишкові політичні впливи Росії, які були тут наявні. А в Греції вони були сильні? В Греції наявні, безумовно, в Сербії, наявні в Болгарії. Давайте пригадаємо, що, скажімо так, більшість так званих російських опозиціонерів, вони осіли якраз в балканських країнах, в тому числі в Болгарії, наприклад. Ось цей момент, він з одного боку є не таким важливим, але з іншого боку це також є російський вплив. І ми не знаємо всіх тих інформаційних прихованих впливів, які мала або має досі РФ, так звана, на Балканах. Тому повинні їх вичавлювати звідти, ці впливи. І ось цей балканський консенсус – це також про вичавлювання впливу Росії з Балкан, відповідно. Угу. Ну і от із останніх новин від президента, у нього відбулася зустріч з колегою президентом Чорногорії. І говорили вони з гуманітарної, військової, політичної тематики, а також за приєднання до декларації G7 щодо безпекових гарантій для України. Я так розумію, що зараз ці дипломатичні зусилля Офісу президента і самого голови держави, вони направлені на те, щоб оцю коаліцію навколо приєднання до декларації навколо G7, от збільшувати кількість держав, які приєднуються. Поставлю питання так. Вже яка кількість, умовно кажучи, достатня для стрімкої підтримки України до цієї декларації? Чи все ж таки ще багато треба обробити колег? Ну, перш за все, ми можемо по деяким показникам дійсно побачити, що, наприклад, 11 країн навколо тренувальної, так званої, скажімо так, коаліції. G7, яка підтримує Україну. Перш за все, боротьба є за європейський простір. Тобто за ті країни, які ще, ну, як то кажуть, не повним чином визначилися. І ми бачимо, що з таких країн, ну, наприклад, Угорщина, де є певна ініціатива з боку президентки оцієї країни. В той самий час, як ми бачимо позицію, скажімо так, прем'єр-міністра цієї країни. Тобто є розходження, які вже також надають нам певний плюс у подальших діях. Тобто, перш за все, боротьба, знову ж таки, це європейський простір та країни, які ще не визначилися. Основний масив країн, які підтримують нас наразі, він вже склався. І ми бачимо, що навіть ті країни, де був, знову ж таки, великий російський вплив, наразі вони поступово від нього, як то кажуть, відмовилися або відмовляються. І це у тому числі і через внутрішні процеси у цих державах. Так. Тобто, зрозуміло, вплив того, що все вони спостерігають, наприклад, України, це очевидно. Можливі дії. Але і процеси всередині теж у них, у кожного свої відбуваються. Андрію, далі йдемо по мапі. Нідерланди і Данія. Нідерланди надають 42 літаки F-16, Данія надає 19 літаків. Пам'ятаєте, ми коли про F-16 казали, постійно наголошували, скільки ж їх буде, скільки буде. І інколи називалися якісь числа, інколи ні. Про коаліцію казали теж так досить розмито. Оця конкретика вже по кількості борців, які будуть надані Україні, має нас трішки заспокоювати? Ну, давайте так скажемо, що ця конкретика не вірна. 42 самолета F-16 Нидерланды нам не передадут. Эту цифру не подтвердил их премьер. Так, до речи, это наш президент сказал. Это наш президент сказал. Он всегда говорит слишком, так скажем, вперед. В перебильшине. Да, в перебильшине. И не всегда владеет, ну, как сказать, владеет тем, о чем говорит ситуации. Ведь если мы говорим сегодня о поставке самолетов F-16 в Украину, то мы должны это просмотреть, ну, как бы сначала. Вопрос о самолетах, поставки их к нам в Украину шел давно. И этот вопрос обговаривался и решался странами. Мы знаем, что это Рамштайн площадка была, и последнее решение было принято на Вильнюсском саммите НАТО, что страны Запада, НАТО, будет нас
поддерживать техникой, вооружением, боеприпасами и всем остальным на весь период войны. То есть это было самое такое важное для Украины заключение. Там же было решено о том, что нам будут поставлены истребители. В конце концов определились, какие. F-16. После этого Соединенные Штаты Америки, это они являются, ну как сказать, производителями, они принимают решения. Они просчитали все, продумали. То есть прошло определенное время, и сейчас они пришли к выводу, что можно сделать это, передать нам самолеты следующим путем. Для этого определили два государства, Нидерланды и Дания, которые будут передавать нам свои самолеты, которые, кроме этого, будут подготавливать наши экипажи. Если не хватит у них ресурсов, так скажем, для подготовки наших экипажей, дополнительное место у нас подготовки экипажей – это Румыния. Кроме этого, Румыния еще почему? Потому что в Румынии есть авиабаза США, и в Румынии, так скажем, с ее аэродрома взлетают самолеты дальнего радиолокационного обнаружения, которые являются как бы координатором ведения боевых действий самолетами F-16, они в одной системе. То есть наши будут там же тренироваться на самолетах, которые выделяют Нидерланды, которые дани учебно-боевых, может быть, боевых, если нет у них такой категории. В этом плане. Сколько они нам нададут самолеты? Сегодня такая информация от советника, от заместителя советника Пентагона, главы Пентагона, Сабрина Сингу сказала даже такую фразу, что Украина не определилась с количеством летчиков, которые должны пройти обучение, а количество летчиков будет определять количество самолетов, которые нам должны дать. То есть процесс будет примерно такой, что какая-то группа у наших летчиков будет обучена в Нидерландах, в Дании, они будут, получат там самолеты, ну, так скажем, посаженные самолеты, они будут перебазированы ближе к Украине на какие-либо аэродромы в Польшу там или в Румынию. Я не буду говорить, что они будут уже в Украине, но примерно так. Какое-то количество? Неизвестно. Если говорить о Нидерландах... А скільки пілотів готуємо? Це є така інформація? Нет. Скоріше за все, вона закрита, так? Дело в том, так? Что Соединенные Штаты или Пентагон, он следит за этим. Они получают, ну, так скажем, данные, сколько наши пилотов должны подготовить, сколько определили. Ведь пилоты должны пройти еще обучение английскому языку именно по техническим терминам, именно авиационным, именно техническим, по самолету, по его структуре и так далее. То есть это дополнительное время. И когда у нас будут обучены экипажи, летчики. Летчики, в принципе-то, они умеют, они быстро освоят полет, а все остальное, авионику, они должны освоить. Когда эти экипажи будут, ну, летчики наши будут сведены в пары, самолеты парами действуют, когда, будем говорить, в звено, в эскадрилью, и вот уже это подразделение будет к нам перемещаться. Если мы говорим о количестве, допустим, те же Нидерланды, на вооружении Нидерландов 42 F-16. Очевидно, президент Зеленский эту цифру просто и озвучил, не понимая, что эти 42 самолета, как из Дании, кроме них будут и другие государства, которые будут частями нам передавать. Из этих 42 часть самолетов будет нам передана, и они должны быть заменены другими самолетами. Ну, скорее всего, это F-35 американского производства. То есть боеготовность Дании не должна от этого пострадать. Это процесс такой. То есть говорить, что нам Дания даст 19, так нельзя. Зрозуміло, Андрію. Долучаємо до розмови Станіслава Манькова, технічного експерта з авіації. Станіслава, я вас вітаю. Добрий день. Станіславе, дискутуємо прямо зараз кількість літаків F-16, які нам можуть надати Нідерланди та Данія. Президент Зеленський заявив, що 42 від першої держави і 19 від другої. В студії Андрій Савченко каже, що не підтвердили, принаймні, з нідерландської сторони ці дані. Як вважаєте, взагалі зараз ми можемо обговорювати кількість літаків? І важливо це зараз?
зараз? Чи просто вже маємо факт того, що вони будуть передані, і оце важливо насправді? Я думаю, на зараз ми зі сторони як цивільні та, можливо, військові, які не залучені до самого цього процесу, ми не можемо напряму стверджувати, скільки саме, яких моделей, в якій комплектації можуть передати. Тому що це може бути дуже гнучкий момент, і у прихованій операції з неповним розкриттям деталей вміють грати не тільки росіяни зі своїми фейковими республіками. Тому я б почекав би більших подробиць від офіційних джерел, як від наших, так і закордонних, тому що можуть бути сюрпризи в цьому плані про кількість, про комплектацію, про конкретну модель в межах сімейства F-16 є багато різних варіантів, і під заголовком передаються європейські F-16, можуть прийти американські F-16. Тому я б стримався про оцінку кількості прямо зараз. Наша дипломатія змогла створити коаліцію авіаційну з більш ніж 10 країн, які погодились приймати участь у тренуванні, підготовці, забезпеченні запчастинами літаків цього типу. І час спостерігати за цим процесом, якщо ви прямо не долучені до цього. Тому що це може бути як вершина айсбергу. Станіславе, я хотіла уточнити, трішки помоніторивши авторитетні західні видання, ну, зібрала таку інформацію. Дивіться, Нідерланди і Данія є операторами модернізованих за програмою Midlife Update, MLU, абревіатура, винищувачів F-16AB, які після модернізації отримали індекси F-16A, MBM, MLU. Дуже складна, довга назва з майже десятка літер. Що це може означати для нас? Що ми маємо розуміти саме з цього модернізованого типу? Бо ще й дискутують, чи буде це остання модернізація. Ну, тому що експерти кажуть, що Україні варто було б, звісно ж, хотілося б отримати останню модифікацію. Звісно, завжди хочеться отримати найкраще, найкрутіше. Проте реальність вносить свої корективи. Почну з того, що в межах сімейства F-16 дуже багато є різних серій. Вони поділяються на умовні блоки. Так воно називається. Блок 5, блок 20 і так далі. Нідерланди та Данія мають на озброєнні і закупляли F-16 блоків 15 і 20, переважна кількість у них це є. Індекси A і B – це літаки одномісні та двомісні, відповідно. І я б хотів би наголосити на тому, що програма Midlife Update, MLU, вона має сама в собі ще декілька етапів, декілька серій, і більшість що нідерландських, що данських літаків на зараз, вони модернізовані на останнім рівень в цій модернізації 6.5. Для європейських F-16 немає на зараз, не існує і не буде вже більш крутої, більш просунутої модернізації для цих літаків. Тому в цьому плані я б сказав, що ми отримали досить непоганий варіант літаків. Вони мають можливість використовувати найновіше озброєння, як протиповітряне, так і протирадіолокаційне, найновіші розвідувальні підвісні системи та найновіші типи озброєння для ураження наземних цілей або надводних. Тобто таким чином, промодернізувавши свого часу ці F-16, Данія та Нідерланди отримали зі своїх літаків серії 15 і 20 приблизно аналог більш пізніх серій, кращих, десь рівня блок 50-52. Угу.
Зрозуміло. Щодо експлуатації і технічної підтримки, так скажімо, тут у нас є якісь новинки, якщо ви відслідковували, от, зокрема, від останніх новин від Нідерландів, Данії, щось маємо, якісь новини? У нас основна новина, що нам треба дуже швидко і при тому з достатньою якістю підготувати саме технічний персонал. Тому що, як заявив пан Андрій, пілоти – це не основне в цій системі. Пілоти вже підготовлені, вони як найдорожчий юніт в підготовці, найдорожча бойова одиниця. І перед нами стоїть задача правильно організувати навчання технічного персоналу, командного персоналу і правильно налаштувати нову логістику під абсолютно нові системи. Так, звісно, подібні літаки були на території України, прилітали декілька разів на спільні навчання. Проте цей досвід явно не є достатнім, щоб сказати, що ми вже можемо повноцінно обслуговувати, ремонтувати та забезпечувати бойову роботу цих літаків. Перед нашими спеціалістами стоїть дуже великий пласт роботи і складно оцінити часові рамки на зараз. Ми не знаємо, ані коли почалась дійсно робота ця, не по заявам в відкритих джерелах. І ми не знаємо, наскільки готові навчальні центри наших партнерів до такого об'єму, до підготовки такого об'єму спеціалістів. Дякую вам за коментар. Станіслав Маньков, технічний експерт з авіації. Андрію, може є що додати? До речі, щодо підготовки і не тільки пілотів, а і всіх інших спеціалістів, які мають обслуговувати винищувачі. Я не знаю, мені здається, що от тільки десь щось ЗМІ з'являється, або якась заява високопосадовця про F-16, одразу вже навздогін іде інформація, що а пілоти вже почали тренуватися. І отут з Грецією, знову ж таки, Греція, по-перше, зголосилася готувати персонал, так, і пілотів. Ну, давайте так, не тільки Греція, і американці сказали, що якщо не буде вистачати учебно-матеріальної бази, то ми, то вони, наших льотчиків, будуть на своєму континенті, на своїх полігонах учебно-матеріальної бази готувати. Тобто, це питання стоїть о том, що вся ця коаліція, от я ж чому к Вільнюсу повернувся, що там было решено. И этот Запад будет... Это не то, что у нас, ну, будем так говорить, коалиция авиационная. Это придумано такими, как Ермак, Резников, и президент поддержал. Нет, это продуманное действие именно вот коалиции НАТО. То есть они решили, что они помогают, и они будут помогать. Они определили, что Нидерланды и Дания готовят сейчас. Когда самолеты будут передаваться нам, вместе с ними будет передаваться и то техническое оборудование, которое к ним относится. Почему? Потому что они будут перевооружены на F-35. Это решили именно НАТО, чтобы сделать Данию и Нидерланды именно владельцами F-35 современных, самых современной авиации, чтобы они были как бы резервом. Если мы по карте посмотрим, то они очень далеко от России, и поэтому именно эти два государства в первую очередь перевооружаются, чтобы они могли в любой момент, ну, будем так говорить, если что-то случится, они будут не боеготовны в связи с передачей, но когда они перейдут на новую технику, они в любой момент могут подняться и действовать против России. Сейчас враг у НАТО, враг у Запада – это Россия. Так, это Восток. Так, зрозуміло. Тут я, з вашого дозволу, додам, за словами Юрія Ігната, в Данії на навчанні зараз 70 авіаторів. Ну, тобто, от навздогін, знову ж таки, до всієї інформації щодо візиту президента, да, супроводження таке інформаційне. Інша група пілотів їде також до Великої Британії, підтвердив Ігнат, можливо, на 2 роки. Ну, так. Ну, от сразу у мене вопрос к этому Ігнату. Що вони будуть делать в Великобританії, якщо у тих нет самолітів F-16? Ну, не знаю. Англійська, я відповідаю за нього. Да. Англійська мова, легкомоторна техніка,
з переходом потім на винищувачі. От власне відповідь є у цьому повідомленні. Давайте перемістимося, Михайло, до Греції знову. Що пролунало на саміті Україна-Балкан? Учасники саміту у Греції заявили про важливість того, аби Україна, Молдова та Західні Балкани стали повноправними членами Євросоюзу. Тобто говорили і про це. Дивіться, наскільки важлива власне підтримка Греції, і що ми маємо знати про результати саміту от саме у поступі України до Євросоюзу? Ну, перш за все, це дійсно єдність і певний консенсус. Греція об'єднує навколо себе також частину балканських країн, які вже, як то кажуть, в нагоді до підтримки України, перш за все. Знову ж таки, подолання залишкових впливів російських, про які ми вже також говорили. Ну, і крім того, це дійсно гуманітарна фінансова підтримка, як основний фактор, який Греція буде використовувати. В тому числі і у відновленні меморіальних пам'яток. Ці моменти, вони також зазначені, відповідно, і є узгодження із урядом, і, відповідно, на рівні президентів, скажімо так, двох країн. А тут хочу уточнити, про відновлення пам'яток лунало на цьому саміті? Я не знайшла таку інформацію. Ну, таке рішення є щодо того, що Греція буде дотичною до цього. Я думаю, в контексті цього саміту це було і було, відповідно, прийнято. Так, для глядачів наголосимо, що Греція дуже трепетно ставиться до Одеси, тому що тут історично наші землі пов'язані з цією країною, і діаспора була досить потужна, і в 20-му сторіччі, так? Тут такі історичні зв'язки, вони тепер грають на Одесу, і будемо сподіватися, що насправді Греція долучиться. Андрію, є таке формулювання в вашому, я маю на увазі вашому і ваших колег, мовлені, як панування в повітрі. І коли кажуть про F-16, саме використовують оцю зв'язку слів. І кажуть про те, що їх присутність на території України постійно, або, як ви кажете, може, десь вони будуть базуватися і вилітати на задачі бойові, вона і дасть ЗСУ оце панування в небі проти Російської Федерації. І, знову ж таки, ми відкочуємося до питання, скільки ж треба тоді цих бортів, щоб таке було. Ну, розумію, це складне питання, не про це зараз. Ну, чому? У нас повинно бути не менше, ніж у Росії. А це скільки? Ну, я не знаю сейчас, какие цифры у России, потому что, если посмотреть, очень много авиации мы ее у них уничтожили. Я, что значит превосходство или там частичное превосходство в воздухе? Ну, во-первых, оно складывается из трех факторов. Первое – это ПВО наземное. Второе – это истребители, которые именно уничтожают, ведут... так скажем, ведут бой с авиацией противника. И третье – это универсальные F-16, которые могут вести бой как с воздушным противником, так и наносить удары по наземные. Имея у нас универсальные вот эти F-16, это авиация четвертого поколения. Если мы говорим про Россию, то у них есть 4+. Хоть кто-то пытается сказать, что есть пятое поколение, этого нет. Они его не достигнут уже теперь, наверное, никогда, потому что им ограничили к западным технологиям доступ. Вот этот именно четвертого поколения авиация, она способна вести боевые действия в воздухе с Российской Федерацией. И мы способны как бороться с их истребителями, так и бороться с их штурмовиками, с их истребительно-бомбардировщиками. То есть мы можем вести бои с ними в воздухе. И в данном случае будет зависеть, конечно, от количества. Бои будут вестись не в глубине Украины, они будут вестись на передовой с частичным заходом на наши оккупированные территории. Для того, чтобы там не дать уже российской авиации наносить прицельные вначале удары, а потом и вообще их нейтрализовать, чтобы они не могли наносить эти удары. Это может быть, вот именно это превосходство, оно может быть достигнуто большим количеством авиации, средним количеством ПВО,
может быть достигнута большим количеством ПВО, средним количеством авиации. В данном случае это будет принимать решение главнокомандующий наш Залужный, который, у которого генеральный штаб будет это все просчитывать. И вот необходимое количество авиации будет именно определено генеральным штабом, штабом на основании принятия решения главнокомандующим Залужным. И Залужный будет давать эту информацию, сколько нам надо самолетов. Они будут говорить, что нам дадут, как у нас Резников есть, который рассказывает всем по 17 гривен яйца, я буду все время вспоминать, рассказывает, что нам и 100, и 200 дадут самолетов. Нет, у нас будет определенное количество, которое будет четко просчитано для того, чтобы мы имели... паритет. Так, тобто буде запит, і на цей запит західні країни будуть відповідати. Я вам дякую, що ви завітали сьогодні до нас, вичерпали час. Єдине, що додам у цьому сеті, це те, що от у результаті цього візиту, кількох візитів президента України, також досягнуто домовленість щодо бойових машин CV-90. Про кількість не кажуть, але на червневому Рамштайні йшлося про 1000 таких машин, то була спільна домовленість України, Словаччини і Чехії. Будемо очікувати на конкретні деталі щодо бойових машин від Швеції. І є інформація, що вони будуть насправді роблятися на території України. Михайло Шабанов, Андрій Савченко були гостями цієї студії. Онлайн долучали також Станіслава Манькова. Дякую, що ви були з нами. Відслідковуємо всі новинки і даємо вам ґрунтовний аналіз. Тож залишайтеся з нами, бережіть себе.